оркестр Фельдмана єврейський, але грають вони і польську, і українську музику, і за гуцульськими, і балканськими мотивами. Двадцять років тому оркестр починав свою роботу при Єврейському народному домі. Фельдман тоді запросив до гурту буковинців. Так залишається досі. З євреїв у оркестрі лише він та його син. Я почав знайомитися з тою музикою, яку мав мій народ. І так я потрошку його засвоював. Мені прийшлося прослухати дуже багато творчості інших колективів і взнати репертуар старовинної клезмерської музики, на основі якої і робив свої аранжировки, які можуть сприймати люди любої нації. Це аранжировки в сучасному стилі, в стилі балканському, в інших стилях. Там один, всі чули, все це. Ре, мій бемоль, ре, мій, є, Льоня? Не треба. А це тихонечко. Все, як спочатку. І ще тихонько. Затих. Оркестр репетирує у Чернівцях, але найчастіше їздить виступати за кордоном. Їх запрошують в Австрію, Німеччину, Словаччину. А де частіше вас запросять виступати в Україні чи за кордоном? За кордоном. Тобто за кордоном більше цінують таку музику? Я не знаю, цінують чи не в ній, але воно оцінюється там краще. Перед вами сидять унікальні музиканти, на попит не зупиняють. А музиканти, які грають музику і спроводжують цим сприйняття технічного, академічного звучання, народного, джазового. Таких музикантів, а їх у мене в оркестрі на сьогоднішній день, 12 чоловік буде на сцені. От. Таких музикантів, в принципі, немає. Я так рахую, в Чернівцях. Я люблю цю музику, її люблять не тільки я, люблю, не тільки євреї, її люблять всі. Де ми граємо за кордоном, і сприймають її. І ми через ці виступи показуємо про культуру, про культуру українського народу. Так, єврейська хора. Хора. Є хори різні. І болгарські хори, і румунська, і угорська, і армянська, і азербайджанська. А тут, щоб на голову, вона тобі ще єврейська хора. Можливо, вона була перша, але хора – це міжнародний танок. Ми ж не є тут на зарплаті, це так, скажімо, ми збираємося по... У нас такий загальний дух. В основному це зібраність, а зібраність вона йде на точці, на сцені. Коли там ти віддаєш, коли ти відчуваєш той відповідь глядача, от коли оцей ловиться момент, то тоді вже, як то кажуть, навіть ті моменти, які були на репетиції відпрацьовані, вони інакше трошечки можуть прозвучати в іншій трактовці. Музиканти готуються до свого концерту на честь 20-річчя. У повному складі збираються рідко. У кожного з них є своя робота. Втім, коли це вдається, музика не припиняється.